Ворог готується до штурму. Сьогодні 7 серпня 2026 рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. Яка різниця в інтенсивності боїв та обстрілів? Поїхали. На цьому тижні обстріли прифронтових міст не вщухають. Слов'янськ та Краматорськ закидують кабами. На деяких ділянках і стволка вже долітає. FPV-дронів стало трошки поменше. Але ворог б'є не тільки по житловим будинкам, а й по критичній інфраструктурі. В результаті чого в більшості районів з 1 серпня взагалі немає води та електрики. З кожним днем все менше і менше місцевих мешканців. Закриваються магазини. Я рекомендую всім мешканцям виїжджати якомога швидше, бо краще точно не буде. Основна маса ворожих FPV-дронів приходиться на Костянтинівку, Олексієву Дружковку та Дружківку. Цікаво, чому російські каби досі прилітають по Костянтинівці, якщо вони кажуть, що захопили її повністю? Це вам інформація до роздумів. А так, на цьому тижні по нашій лінії боєзіткнення ворог не пройшов ні на метр, і лінія фронту не змінилась. 24-та бригада, яка відійшла від Часового Яру, продовжує ліквідувати окупанта у цьому ж районі, але дистанційно, дронами. Продовж тижня воїни 24-ї бригади та суміжники уражають штурмові групи, транспорт та точки накопичення ворога. Піхота противника продовжує спроби інфільтрації між нашими бойовими порядками, але ми виявляємо та знищуємо окупантів. Підтверджені втрати ворога за тиждень. 14 знищених та 17 поранених. Уражено 527 безпілотників різного типу, гармати, наземні роботизовані комплекси, автомобілі, квадроцикли, а також антени зв'язку, фортифікації, електротехнічні засоби та польові склади. На цьому тижні в районі Олексієво-Дружковка були замічені 2 групи росіян, які були успішно знищені. Зараз навколо Костянтинівки якийсь туман війни. Нового нічого не скажу, бо хлопці на позиції не відповідають. Гадаю, десь через тиждень буде достовірна, правдива інформація. А морпіхи з 36-ї бригади продовжують вправно вибивати ворога у Костянтинівському районі. А ось на відрізку від Костянтинівки до Софіївки спостерігається низька інтенсивність ворожої піхоти. Хоча росіяни не перестають робити спроби інфільтрації у Степанівку та Попів Яр. На цьому тижні намагалися пройти поодиноко пішки та на електровелосипедах. В результаті нашої роботи більшість з опіками та відкритими ранами. Ми навіть змінили тактику. Ми не добиваємо поранених, а залишаємо їх живими. По-перше, не витрачаємо боєприпаси. По-друге, поранений – це головна біль підрозділу та командиру.
І по-третє, ворожі дрони замість того, щоб літати розвідкою, вони літають до пораненого, привозять дроном там ліки та бінти тощо. Напишіть в коментарях, як вам така тактика, може щось ще порадити. А наші дрончики 93-ї бригади без роботи не залишаються і пачками нищать ворога. Також росіяни на Костянтинівському напрямку постійно роблять артпідготовку по нашим позиціям, логістиці та розбивають усі мости в районі. Це свідчить про те, що коли вони дорозбирають усе вщент, то тоді вже будуть робити атаки піхоти та механізовані штурми. То ми готові стримувати цю навалу, але все буде залежати, як і ким підсилять Костянтинівський напрямок. То допомагайте Збройним силам, і ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, слава волонтерам, а Путін – гандон.